Сварка між подружжям завершилася летально для 43-річної жительки Борщівського району. Потерпіла померла від крововтрати ще до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Нещастя трапилося 27 листопада близько 14:00. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що між подружжям виник словесний конфлікт на побутовому ґрунті, в ході якого житель села Іванівка 1974 року народження наніс ножове поранення своїй дружині, від яких остання померла на місці події. Після цього спробував закінчити життя самогубством, перерізавши собі горло. Проте рана виявилася несмертельною, і нападник залишив помешкання. Тіло матері в будинку знайшов син. Він викликав швидку та поліцію. У ході проведених слідчо-оперативних заходів під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури правоохоронці встановили місце перебування нападника. 47-річного чоловіка затримали згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Чоловік у скоєному зізнався. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Розтрощені вщент машини, травмовані люди та смерть водія – такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди в Кременецькому районі. 30 листопада о 21 годині на лінію 102 поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася на автодорозі Почаїв-Зборів поблизу села Лосятин. На місці пригоди працювала слідчо-оперативна група, рятувальники та бригада екстреної медичної допомоги. За попередньою інформацією, водій легкового автомобіля виїхав на смугу зустрічного руху і врізався в мікроавтобус. В результаті удару від передньої частини Audi нічого не залишилося. Рятувальникам довелося вивільняти людей з металевої пастки. Аварія завершилася летально для водія Audi. Чоловік 1994 року народження помер дорогою до лікарні. Його трьох пасажирів, молодих людей віком 18-19 років, госпіталізували до лікарні з ушкодженням різного ступеня тяжкості. На місці отримав меддопомогу і 19-річний кермувальник з Mercedes Sprinter, а його двох 20-річних пасажирів також госпіталізували. За даним фактом, працівники поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Зараз триває розслідування всіх обставин даної автопригоди. З авто тернополянина злодії поцупили одяг вартістю понад 5 тисяч гривень. Потерпілий розповів, що припаркував транспортний засіб поблизу торгового центру. Коли чоловік повернувся, жодних пошкоджень він не побачив, але помітив, що втратив власні речі. За попередньою інформацією, невідомі відчинили автомобіль шляхом сканування центрального замка. За фактом крадіжки у поліції відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці продовжують пошуки зниклої тернополянки Тетяни Цибій. 35-річна жінка 1 жовтня вийшла з дому та не повернулася. Якщо вам відомо, де Тетяна може на сьогодні перебувати, телефонуйте за номерами, які з'явилися на вашому екрані. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.